Відбулися зйомки новорічного шоу для дітей. Його традиційно з року в рік організовують заслужена артистка України Алла Кобилянська та телеканал НТК. Професійне світло та звук, чудові номери у виконанні юних зірочок і, звичайно ж, нагородження кращих у проєкті «Я зірка». Цьогоріч місцем зйомки новорічної програми «Я зірка» стала зала Коломийського економіко-правового коледжу. У заключному концерті взяли участь близько 300 дітей. Це танцюристи хореографічних колективів з Коломийщини та Снятинщини, співаки із Львова та різних регіонів Покуття. Заслужена артистка України Алла Кобилянська зазначила, що для таких талановитих та творчих дітей варто організовувати шоу-програми. Це ми вже завершили п'яте. Ми сьогодні нагороджували учасників 5-го телевізійного фестивалю і розпочали 6-й фестиваль під назвою «Я зірка». І я думаю, що продовження цього фестивалю все ж таки буде, тому що я бачу, що є багато нових пісень, нових танців у дітей, є багато нових маленьких зірочок, виконавців. А значить, фестивалю жити, і значить, ми також, наш фестиваль також розквітає, і ми дістаємо натхнення від того, що діти працюють. Нагородили на святі й виконавців кращих художніх номерів. Так вже третій сезон поспіль переможницею серед співаків стає Софія Балабаник. За неї віддають свої голоси більше тисячі телеглядачів. Не було рівних цього року і ансамблю «Грація». Ведуча проєкту «Я зірка» Анастасія розповіла про нові задумки організаторів та зазначила, що вестиме улюблену програму і надалі. Обов'язково з нового сезону, я думаю, у нас все-таки у організаторів фестивалю знародиться щось цікавеньке, щось новеньке, адже ми хочемо завжди радувати нашого глядача, завжди дивувати, завжди готувати якісь нові сюрпризи. І так як для глядачів телеканалу НТК, так і для наших юних зірочок. Адже їм теж цікаво, коли є якісь нові нагороди, це їх стимулює працювати далі, записувати нові пісні і танцювати гарно. Звичайно ж, я вже просто не уявляю свого життя без цього проєкту, без наших маленьких учасників, адже вони стали дуже рідними і між собою. Ми вже така велика сім'я, що я просто не можу не приїхати з Києва. Я просто вибираю хоча б один день, щоб приїхати сюди на зйомки і подарувати всім запальний настрій, і щоб цей настрій передався мені. Відзначили того дня переможців конкурсу «Я зірка найкраще». Цього разу перемогу здобув дует «Пацьорки». Вони отримали головний приз від організаторів – 1000 гривень. А одна з учасниць дуету Улянка Струк відзначила на знімальному майданчику ще й свій день народження. Так що не пропустіть новорічну програму від заслуженої артистки Алли Кобилянської 31 грудня на каналі НТК.